Пошукова рятувальна операція на місцях прильотів тривала увесь вчорашній день та цю ніч. Окупанти гатили ракетами з комплексу С-300 просто по житловій забудові. Навколо жодного воєнного чи промислового об'єкту. Рятувальники та волонтери розбирають завали на місці, куди вдарила одна з ворожих ракет. Скільки людей може перебувати під завалами, ніхто не береться сказати. 6 ворожих ракет знищили 2 приватні будинки та пошкодили більше 50 багатоповерхівок. У кількох з них більше немає по одному під'їзду. Тому можна вважати, що я заново родився. Квартира Олександра сусідить з велетенською дірою, що залишилася від під'їзду. Від вибуху будинок здригнувся кілька разів, згадує чоловік. Він встиг заховатися за стінами, а повертатися до рідної оселі поки боїться. Страшно здесь оставаться, да, это правда. Когда ты слышишь далеко, это одно, а когда вот ты слышишь, когда оно вот так вот рядом, поверьте мне, это... даже мне, мужчине в возрасте. У дворі приголомшені та пригнічені люди переймаються долею своїх сусідів, які могли опинитися під завалами та до яких досі не дісталися рятувальники. Мені людей жалко. Здесь на під 5-м етажі сім'я жила. Муж, жена, дочка старшая, маленький, ну, относительно ребенок, 10 лет там ему. А вот в соседнем подъезде, вернее, в соседнем стояке там пожилая пара с собачкой. И прилетела именно в ту комнату, где они спали. Вот, сын приехал, как бы говорит, что все комнаты целые, а этой комнаты нет, и людей нет. Туда МЧСники залазили, никого нет. Это очень страшно. У дворі неподалік також триває рятувальна пошукова операція. Ворожа ракета знесла частину 5-поверхівки. Під уламками вдалося знайти та витягти на поверхню одного з жителів. Чоловік живий, але травмований. Від удару ворожої ракети будинок Сергія наче вітром здуло. Чоловікові вдалося самотужки вибратися з-під завалів. Він одразу кинувся витягати дружину. Жінку вивів через забор, там спустився, потім її зняв, а їй все хуже і хуже. І там сусіди дали стульчик, там туди-сюди посадили, і вона сиділа, каже, Сережа, мені погано і погано, хуже і хуже. І поки скорая приїхала, вона вже почала теряти вже сознання. Скоро приїхала, вона вже потеряла сознання. І вони її довго там питалися реанімувати і не спасли. Мешканці інших районів Запоріжжя налякані і намагалися зайвий раз не виходити з дому. У районі, що опинився під ударом рашистських ракет, зачинилися усі магазини та кафе. Сьогодні мають розпочати роботи з ремонту та відновлення пошкоджених будівель. Сергій Вендін, Олександр Сайчик, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.